Ініціатор встановлення дошки Володимир Фроленко говорить, це зробили навмисне. Чоловік писатиме заяву до поліції. Вважаю, ті люди, які пішли на такий вчинок, що вони не мають ніякого відношення до цінностей та до людини. Так само і до культури. Я вважаю, що це зроблено навмисно. Ці люди переслідували якусь дію і, звичайно, ми будемо писати заяву в поліцію і просити обласну раду, щоб взяти цю справу під особистий контроль. Нагадаємо, 29 липня на будівлі Миколаївського академічного художнього російського драматичного театру встановлено меморіальну дошку актору, театральному режисеру, керівнику Миколаївського драмтеатру з 1997 по 2017 рік Миколі Кравченку. Ніна Булах, новини на Суспільному, Миколаїв.